В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль, страждання і втрати поруч із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. Чернігівщина однією з перших відчула на собі навалу ворожих військ. З 24 лютого по 6 квітня окупаційні війська наступали і несли горе і розруху в тисячі домівок. Весь цей час лікарі Чернігівської обласної лікарні залишались на посту і надавали допомогу пораненим військовим та цивільним. Як це відбувалось, розповів ортопед-травматолог Олександр Крюк. Олександр Крюк жив та навчався у Києві, отримав медичну освіту і поїхав проходити інтернатуру в Чернігові. Тут і залишився працювати. У разі бойових дій чоловік планував повертатись додому, в столицю. Та коли 24 лютого його попросили вийти на роботу, не зміг відмовитись. 24 лютого о 6 ранку десь мене викликали на роботу. Я, звісно, зібрався, взяв тільки дві зарядки. Поїхав і там і залишився на 40 діб. Перша доба була навіть тихішою, ніж зазвичай. Серед кількох пацієнтів довелось оперувати і окупанта. Та попри емоції, лікар керувався професійною етикою. Я нічого не питав у нього, навіщо це все і так далі. Я тоді думав, що якщо ми до них нормально, то і вони з нами будуть, ну, з нашими пораненими будуть нормально. Якихось таких для нього подлянок ми не робили, тільки в нього на футболці було написано «Армія Росії», так ми її признали. Та затища тривало недовго. Почались масовані обстріли. У перші ж дні в лікарні повилітали вікна, не стало електроенергії та опалення. Пацієнти прибували цілодобово, тож на сон у лікарів залишалось не більше 4 годин на добу. Ми ніколи не ховалися у сховище. Тобто у нас або не було на це часу, або ми в цей момент були в операційній. Ти стоїш, оперуєш, чуєш або артилерійський залп, через пару секунд ти чуєш прильоти, вікна дрожать, всі дрожать, але ти продовжуєш роботу. Світло, тепло, все цього не стало майже одразу. Умови були такі, що ми оперували під світлом ліхтарів, а вже ж генератори трішки працювали, але постійно не вистачало напруги, так як операції велись у всіх операційних, і на все це треба було електроенергія. І їх постійно вибивало. Доводилось часто працювати під світлом ліхтарів. Оточений окупантами Чернігів потерпав від атак. Обстріляні черги цивільних, авіаудари по медичних закладах – все це перетворювало і без того складні умови праці на пекельні. Щоразу, коли над лікарнею пролітав літак, у лікарів та пацієнтів була лише одна думка – тільки б не сюди. Місць для поранених не вистачало, тож довелося розміщувати їх у сусідніх відділеннях. Наше відділення займало 3 відділення. Поранених було настільки багато, що ми зайняли ліжка нашого відділення, проктологічного і урологічного. Були такі дні, коли люди поступали масово. Коли, наприклад, розстріляли чергу за хлібом, або на 17 березня було влучання в багатоквартирний дім. І доводилось до 50 чоловік за 2 години. І тоді, звісно, не вистачало на рух нічого, навіть приміщення. Люди були в черзі, тобто ми оперували в маніпуляційних, ми оперували в операційних, ми оперували всюди, де був хоча б якийсь стіл, куди можна покласти пацієнта. І до кожного лікаря, травматолога, а нас було 8, було по 3-4 людини в черзі постійно. От. Я навіть не згадаю, скільки ми тоді
за той день пролікували людей. У такому режимі колектив пропрацював аж до початку квітня. До самого відступу росіян лікарі думали про те, що свої пости вони вже не залишать, адже корпуси закладу розміщувались фактично на лінії фронту. Звісно, були думки, що хочеться додому, але це не більше, ніж думки, тому що, ну, я тобі тоді собі сказав, що я загинув в тій лікарні, і не треба нічого планувати, і не думати про якісь там, що я можу виїхати. У мене дуже дружній колектив. Багато чому я завдячую своїм колегам. Це люди, які мене навчили військовій, польовій медицині. Ну, ми один одного підтримували, ми кожен вечір вечеряли разом. Ну, мені тут все подобається. На початку квітня, після відводу військ, Олександр взяв відпустку і поїхав додому. Після 40 днів пекла, ще 40 днів він приходив до тями. Та не повернутись до роботи не зміг. Зараз відділення працює майже у звичайному режимі, та попри всі труднощі продовжує надавати допомогу тим, хто її потребує. Велике дякую всім, хто був поряд. Всі ці люди, не тільки колеги з мого відділення, а і з інших відділень. Це великі герої для мене, і особисто я всім вдячен. Якось так. Зовсім молодий хлопець, вчорашній студент, в один момент став справжнім військовим хірургом. Ми знайомі з Сашком, а разом працювали на одному з телевізійних проєктів. Я дуже добре пам'ятаю його впевненість, навіть у найскладніші моменти зйомок. Дякую, Сашко, за людяність та професійність. Коли почалась війна, прихистком для сотень людей стала і Маріупольська міська лікарня номер 1. Як виживали маріупольці у стінах медичного закладу, розповіла колишня медсестра хірургічного відділення лікарні Надія Ведь. Надія Ведь народилася і виросла в Маріуполі. Тут вийшла заміж, народила двох доньок, опанувала сестринську справу. Молодша донечка Ліза від народження мала проблеми зі здоров'ям та потребувала уваги. Тож останні 6 років Надія провела з дитиною, хоч і намагалась виходити на роботу. Війна застала Надію з чоловіком і донькою вдома. Проснулась я 24 февраля 1-го, 5:30 утра. От такого сильного грохота мне показалось, что завалился забор просто во дворе. Я поняла, что это выстрелы. Выстрелы, окна ходором, дом ходором, и началось. Я забрала ребенка от окна, переложила к стенке, муж встал, и мы поняли, что что-то не то. Когда мы вышли на улицу, мы услышали, да, действительно начались обстрелы, и очень с каждым часом они просто усиливались. Проживши якийсь час у барикадах власного дому, родина вирішила переїхати в ту частину міста, де жила старша донька та батьки. Але вибрати момент для цього виявилось непросто. І ми от 3 числа, да, ми думаємо, утро тихе, вирішили все-таки будемо йти. На 9:30 почались такі сильні обстріли. И я пыталась выйти в прихожую, чтобы приоткрыть входную дверь, чтобы посмотреть, что там вообще на улице происходит. Но только я дошла до двери, начала доходить, я услышала, как что-то, ну, я так поняла, снаряд, осколки снаряда влетели в нашу крышу. И меня от прихожей, дверь была открыта, и пронесло по полу, по кафелю, протянуло прямо до духовки, до газовой печи. Шок был, ну, я не знаю, ну, секундный, моментный. Я понимала, что там муж с ребенком, мне надо встать. И вот как сковала руки, ноги, вот такой вот спазм был. Но я нашла себе силы встать, и я начала бежать к ним. И вот только я хотела перебежать к ним, он не своим голосом просто закричал «стоять», потому что второй хлопок, и летел второй
осколок, ну вот кусок вот этого железа потом, которое мы видели, в крышу. И если бы я бежала к ним навстречу, вот как бы в ихнюю лудку в зал, то, наверное, мені живой би сьогодні не було. Зволікати було вже запізно. Надія з чоловіком вдягли на себе усе, що можна було, аби не нести речі в руках. У рюкзаках склали найбільш необхідне, схопили дочку і в буквальному сенсі побігли. Дорога, яка звичайного дня зайняла півгодини на автобусі, здавалась нескінченною, адже обстріли не припинялись ані на секунду. А всю відстань довелось долати пішки. Когда мы спустились до моста, он навесной, ну, метров 300 надо пробежать по нему. Под низом высота около 9-этажного дома. Нет воды, просто пустота. Но он настолько на открытой местности, вот просто он вот на виду, и все. И вот когда мы дошли до моста, вот мы понимали, вот начало, вот конец, его просто надо бежать. Міст вдалося подолати. Буквально заплющеними від страху очима та тримаючи одне одного за руки. А за ним – рідна лікарня Надії. Вирішили там зробити зупинку. Та щойно родина дісталася хірургічного відділення, стало зрозуміло, що рухатись далі – це смерть. Родині довелось зупинитись у відділенні, яке вже було заповнене пацієнтами та цивільними людьми, що шукали прихисток. Обстріли зачіпали і лікарню. І от 30-го числа був очередний день сильних бомбежок. Здание вот было, вот оно просто шевелилось, как холодец. Мы все кучи вот так вот сложились и думали, ну просто начали уже куски из окон, стен вылетать на коридор через палату. И вот мы в этом коридоре. И пошла авиация, пошли танки, в общем, стреляли. Но все, что можно в мире придумать, вот и шло все. По этому несчастному зданию, которое месяц обстреливало со страшной силой, дети кричали. Час мы, наверное, пробыли там, и начали доноситься голоса и крики людей. Это ползли люди с травматологией. Это были ампутации, без ног и без рук. Они просто ползли к этой живые люди, которые видят, слышат и которые хотят жить. Значит, чтобы нам выйти из этой лестницы, которая вниз спускалась, очень склонный такой вот, нам надо было вытащить этих ампутантов, а им... Самим тяжело уже было выбраться оттуда, то есть им было не по силам. И время не ждало, а детей надо было выводить. И у них не было родственников, у некоторых, которые могли их просто вытащить, оттащить куда-то, вернуть, а возвращать некуда. И нам приходилось идти, вот, где обойти, где наступить, где переступить. Вот, и это было очень сложно. Дивом, Надія з чоловіком та донькою вийшли, перетнули під обстрілами міст і після декількох зупинок у колег повернулись до власного понівеченого дому. Почалися тижні виживання, без доступу до води, їжі, з ризиком підірватись на мінах або розтяжках. Надія вирішила будь-що рятувати дитину і погодилась на примусову евакуацію. За допомогою волонтерів дістались окупованого Донецька. Там, щоб отримати найнеобхідніші речі, навіть білизну та ліки, доводилось позувати для журналістів так званих самопроголошених республік. Тобто, щоб це заполучити, потрібно сфотографуватися, а то ще й ззаді флаг, або ДНР, або Росія, і от, і потім ж нас десь от будуть показувати, як нам допомагають, от... Надії вдалося вийти на зв'язок із чоловіком, який лишився в Маріуполі, і розробити план втечі. Після багатогодинних фільтрацій, переховувань та поневірянь родині вдалося виїхати до Санкт-Петербурга, а звідти дістатися Фінляндії. Зараз сім'я в безпеці. Старша донька змогла вибратись до Кривого Рогу і навіть побралася зі своїм нареченим. Більше за все, Надія та її близькі мріють зустрітись усією сім'єю. Вдома. Я очень жду освобождения Мариуполя. Даже в таком состоянии. Я верю, что его отстроят. Я жду, что скоро, не я жду, все мы ждем, закончится война, мы вернемся в Украину. Надія Ведь переклала свої спогади на папір. І тепер шукає можливість опублікувати книгу про початок війни у Маріуполі. Про людей.
та життя під бомбами. Про розстріляне, але не скорене місто біля моря. 30 років свого життя вона присвятила баскетболу. Пройшла шлях від звичайного гравця до тренера вищої категорії. А її підопічні не раз ставали багаторазовими чемпіонами та виступали за національну збірну України. Усе її життя було пов'язане з баскетболом. І навіть повномасштабне вторгнення російської армії вона зустріла не у рідному місті, а на змаганнях під Києвом. Про те, як рятувала 12 юних спортсменів від бомбардувань та окупації. Історія війни Елеонори Чек. Замість спортивного майданчика та свистка арбітра на них чекало понуре та холодне бомбосховище. Дванадцятеро дівчат-спортсменок із Харкова початок повномасштабної війни зустріли далеко від дому. Взяти на себе відповідальність за їхнє життя довелося Елеонорі Чек. Тренерами зібралися в холі біля входу. Ми чекали на інформацію, але не мог зрозуміти. Ніхто не очікував війни з боку Росії. Ну, коли ми почули зриви, йшли танки, ми телефонували до Харкова, Харків не приймав. І я зранку прийняла рішення, що потрібно любою ціною виїжджати з Києва. На другу добу Елеонорі вдалося знайти невеликий мікроавтобус на 6 посадочних місць. Ось так дівчата їхали до залізничного вокзалу. Я побачила Київ-Дніпро, який планувався на подачу. І я прийняла рішення, що їдемо цим поїздом в Дніпро. Там було тихо. Я підійшла до провідниці і попросила, щоб посадили моїх діточок, показала свої квитки на вечірній поїзд і сказала, що Харків не приймає, але нам відсюди потрібно виїжджати. Потягом тренер із дітьми доїхала до Червонограда. Туди вже з'їжджалися перелякані батьки. Я не плакала, я плакала вже потім. Коли ми приїхали в Красноград, коли ми поселилися в спокійному відносительному місці, нас зустріла батьки Афанасенка Олександра, яка грає за нашу збірну. Ми з нею обнялися і ридали, стояли. Ой, а так, звичайно, я не пам'ятаю, щоб я плакала, я була згуртована постійно. Зі своєю родиною Елеонора змогла налагодити зв'язок лише тільки після того, як батьки забрали останню дитину. Я їх умовила виїхати з Харкова, бо я бачила, що в Краснограді тихо, але сирени, але не було того, що було в Харкові. Будинок Елеонори поки що вцілів. Проте через постійні обстріли жити там небезпечно. А більша частина району взагалі зруйнована. Як і справа життя, яку тренер вибудовувала не одне десятиліття. Баскетбол – це навіть не частина. Баскетбол – це моє життя. Ми побудували таку піраміду жіночого баскетболу в Харкові. У нас грало 4 юнацьких команди і 2 дорослих. Але війна зруйнувала все це. Зараз Елеонора Чек разом з родиною у Кропивницькому безкоштовно тренує діток, які вимушено покинули рідні домівки, як і вона сама. Яка мета у нас? Мета, щоб наші діти, з якими ми працювали, по-перше, відвлекти їх від ужасів війни. Сама ж Елеонора мріє, аби скоріше настала перемога, і вона змогла поїхати до рідного розбомбленого Харкова, аби почати будувати з нуля історію жіночого баскетболу. Втомлена, але не скорена. Поранена, але вільна. Україна витримає. І темряву, і холод, і біль. Витримає,
аби розпрямити крила і засяяти з новою силою. Так буде, бо це справедливо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.